Доброго вечора, Одещина. Сьогодні в області все спокійно. Завдяки волонтерам та мешканцям Одещини ми провели колосальну роботу щодо збору та відправки гуманітарної допомоги областям, які зараз цього найбільш потребують. Також провів зустріч з керівниками підприємств критичної інфраструктури для налагодження їх роботи в умовах воєнного часу. І ще одне. Завершення війни перемогою та знищення окупанта на нашій землі надасть вам можливість набагато частіше бачити мою посмішку. Все буде Україна!